100 миллионов гривен алиментов в пользу детей из неполных семей, 4,5 тысячи запретов на выезд за границу и столько же лишений прав на вождение автомобиля. С февраля текущего года уровень выплаты алиментов возрос втрое, однако в Министерстве юстиции считают принятых мер недостаточно. Речь идет об увеличении суммы алиментов и об ужесточении ответственности неплательщиков. Ті особи, які будуть ухилятися від свого обов'язку платити аліменти, будуть притягатися до кримінальної відповідальності з реальним тюремним строком і працювати безпосередньо в тюрмі, кошти будуть направлятися від їхньої праці на рахунок дитини. Мова йде про заборони перебувати на держслужбі, на керівних посадах осіб, які мають борг по сплаті аліментів понад 6 місяців, і звільнення таких осіб, якщо у них є борг понад 1 рік.